Більше тисячі пікетувальників підприємців торгового центру Барабашова прийшли сьогодні до стін міськради протестувати проти наміру чиновників пробити дорогу через ринок та побудувати біля неї павільйони, якими буде опікуватись комунальне підприємство «Міський ринок». Дорога повинна пройти від вулиці Академіка Павлова до Моїсеївської. Через це, говорять пікетувальники, буде знесено більше 2000 магазинів, а їхні власники залишаться без роботи. Мы сюда пришли для того, чтобы предложить альтернативный вариант. Пусть продумают они, как городские власти, альтернативный вариант строительства дороги. Ведь есть такое, если дорога выйдет в определенном участке на Воробьевы горы, реально за это скажет спасибо весь Харьков. Но в обход рынка. Рынок сейчас находится в такой ситуации, что его глобальная стройка реально убьет. На сегодняшний момент мы видим очередную попытку рейдерского захвата и развала ТЦ Барабашова, самого большого рынка, единственного некоммунального в городе Харькове. На сегодняшний момент мы видим нахождение любых путей для того, чтобы каким-то образом рынок разбить на мелкие части и предпринимателя оставить без куска хлеба. То есть предприниматель не учитывается и не ставится. Підприємці вже не перший раз приходять сюди, чекаючи, що мир їх почує. Але поки він зустрівся лише з тією групою бізнесменів, які йдуть на співпрацю з міською владою. Та сьогодні мер все ж вийшов до пікетувальників. Але не для того, щоб їх почути, а для того, щоб наполягти на своєму. Всі ваші звісти і проплачені всі ваші акції на мене не дійсно. Я ще раз об'ясняю, отойди. Что вы кричите «ганьба»? Вы кому кричите «ганьба»? Вы идите на рынок и кричите там «ганьба», когда с вас деньги собирают. Понятно вам или нет? Дорога будет построена. Дорога будет построена. До сесійної зали пікетувальників не пустили, тому підконтрольна меру більшість досить швидко погодила як виділення майже 2 мільйонів гривень на фінансову допомогу КП «Міський ринок», так і майже 4 мільйони на розробку проєкта будівництва дороги. Ми побудуємо ринок комунальний, який буде заробляти гроші. Але гроші не ті, які робить Фельдман, те, що він там витворяє. Такого там не буде. Все. Будете все видеть скоро, все будет четко. И дорога будет построена, и предприниматели будут довольны. Строки, а головне кошторис всього одіозного проєкту в мерії поки не називають. Кернес, як і у випадку будівництва дороги через парк Горького, наполягає, вона вкрай потрібна для розвантаження міста. Мовляв, була запланована у всіх генпланах, починаючи з 1953 року, а тому обов'язково буде побудована. Незважаючи на побоювання депутатів, що це лише ускладнить пересування містом. На Київській вже зараз є фактично дуже ускладнений рух, тому що там і так зводиться багато доріг. Це означає фактично, що після будівництва цієї дороги чи в ході завершення її будівництва нам потрібно буде проводити капітальну реконструкцію Київської, в тому числі тих розв'язок, які там на сьогоднішній день є. Та не треба буде, ну і дай я тебе... Ні, це вчора сказав, Чумаков мені сказав. Може я тебе відповім. Чумаков, його справа взяти каток в руки і катати. Я тебе отвечу. Все вопросы, связанные с ростом, все вопросы, которые связаны рядом со станцией Киевской, все вопросы в тимчасовом дозволе, все питания в тимчасовом дозволе. Все, реконструкция, все сносится, выравнивается дорога, которая проектируется. Цена ориентировочная, я думаю, ну, коль такие дороги делают, где-то 250, может быть, 270 в районі мільйонів гривень. В адміністрації торгового центру Барабашова впевнені, будівництво цієї дороги не нагальна потреба, а війна, яку керівництво міста оголосило підприємцям та адміністрації центру. Те, що сьогодні ми побачили і під стінами мерії, і в сесійному залі – це агонія влади. Хочеться висловити здивування, занепокоєння тим, що міська влада не зажадала почути кілька тисяч мітингувальників, натомість запросила в сесійну залу кілька зручних людей, які називають себе підприємцями, але насправді такими не є.
Сьогоднішнє рішення – це потужний удар по харківському бізнесу, по підприємництву і, головне, про правам людей бути почутими. Адміністрація торгівельного центру Барабашова та самі підприємці говорять, що вони не будуть погоджуватися з рішенням міськради та всіма законними способами готові завадити будівництву дороги, яка загрожує їхньому бізнесу. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».